Богданчик – оклигує, 5-річний хлопчик зі Сніжного, де дивовижна історія порятунку з-під завалів, якого приголомшила всю Україну, почувається ліпше. Дідусь Богданчика телефоном розповів, він вже почав їсти. Попри тяжкий стан, в нього краще почали працювати внутрішні органи, сповільнилася інтоксикація організму і запрацювали обидві нирки. Зараз пішла положительна тенденція, можу сказати. Тому спасибо больнице, докторам, напишіть, будь ласка, дуже. Показали квалифицированную помощь, вывели сейчас его с кризиса. Чувствует он лучше. Вже з наступного тижня, як тільки стан стабілізується, лікарі візьмуться відновлювати ніжки, адже тазостегнові суглоби розроблені, бо довго були притиснуті плитами. Він сознання, в принципі, не теряв. Він все пам'ятає, все знає, що з ним случилось. Розказує, що самоліт летів, там не забросало його. МНСники рятували Богданчика понад годину. Дитина була в шоці. Під час обстрілу він був в своєму ліжечку. Малюк лишився сиротою. Мама загинула під завалами. Родина тим часом запевняє, коштів на лікування вистачає, а у додаткові гроші знадобляться згодом, коли малого реабілітуватимуть.